Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така. Сьогодні у нас п'ятниця, відповідно, ну, я не знаю, звісно, коли ви будете це відео дивитися, але сьогодні, взагалі-то, п'ятниця, коли ми записуємо це інтерв'ю, відповідно, якраз таки, знаєте, час для вдумливої бесіди, тим більше навколо буяє трендець. Ми всі очікуємо великого російського нового наступу, що у нас не буде електрики, в цілому нам саме час подумати про вічне, екзистенційне і таке, знаєте, непрохідне. Я зараз не про те, про що ви подумали, непрохідне. Да. В общем, і для цього у нас, знову ж таки, є людина, яка приходить навіть рідше, ніж раз на 1-2 місяці. Він приходить десь раз на 3-4 місяці. Тому що це вже такі зовсім такі великі тенденції, які треба відслідковувати в такій великій динаміці про це все говорити. В основному говоримо ми про те, як формується нова українська ідентичність в різних формах. Плюс ми ще робимо такі екскурси в те, що відбувається з нашим ворогом. І все це, друзі, ми будемо обговорювати з відомим українським митцем, музикантом, письменником, ютубером, харпером. Погуліть, що це таке. В общем, Іван Семисюк. Добрий день, пане Іване. Привіт, Богдан, здорово. Харпера? Харпера, да, налетіли харпера. Ну, що ж, тоді приступимо до нашої вічної розмови, яка триває. Я очікую від тебе якісних запитань, як завжди, тому що це найважливіше – поставити правильно запитання. Навіть якщо ми відповіді не намацаємо, все-таки якийсь вектор, звідки вітер дме, ми відчуємо. 100%. Ну, власне, питання буде дуже просте. Дивись, зараз я чого там прострікував щойно про там емоційні ями, наступи і бекаути, не тільки тому, що це реальність, а тому що, ну, скажімо так, останній раз, коли ми з тобою говорили, суспільство ще було достатньо, ну, скажімо так, знаходилося в залишках от того величезного, звісно, удаваного, але оптимізму 23-го року, що, мовляв, от щас, і все, там помов. Зараз величезна емоційна яма відчувається у людей, це вже всі опитування дають зрозуміти, люди починають реально не вірити, не розуміти, куди ми йдемо, що ми робимо і так далі. І тому це постійне питання, яке виникає. Наскільки стійким є от те все, що відбулося з українською суспільною свідомістю після 24 лютого? Тобто, здається, коли ми остаточно просто вже випалюємо нафіг все російське, що тільки може бути, і нібито формується от нарешті вже остаточно в широких масах ця нова політична ідентичність. Чи воно від оцих от неуспіхів, які зараз очевидні, воно не буде відкату назад? Ти знаєш, я думаю, що остаточність от в цьому питанні, взагалі в цьому от тисячолітньому процесі існування України як проєкту, це дійсно відсутність Москви. Як, скажімо так, не просто точки на мапі, та, а як рельєфу. Це важливо, як от архітектурної композиції. Я думаю, що тільки ця кнопка, вона от і проявить цю остаточність, в котрій ми зможемо думати про майбутнє, яке вже буде тільки від нас залежати. От. А зараз ми в якійсь дивній точці, знаєш, що ми на часовій стрілі, коли перед нами багато сценарних таких коридорів, по котрих от Україна може піти. Та? І зрозуміло, що один з них – це взагалі відсутність України. Ну, анігіляція. Ми просто анігіляція. Всі фізично загинемо. Да, але дивись, от пам'ятаєш, був такий, напевно, останній великий філософ, німецький Гайдеггер, і от він якраз умів ставити питання. Але, по-моєму, не вмів вдавати на них відповіді. А це і не робота філософа, власне, це науковці так, мають. І от він, його знамените питання гайдегерівське, чому існує щось, а не ніщо. Здавалося б, дивне питання таке, якби аморфне. Але насправді ми можемо це те саме про Україну спитати, от чому існує Україна, а не ніщо. Та? От чому? Чому? Для чого це все? Чому Україна існує? Що це за виклик? Можливо, місія, можливо, випадковість, можливо, знаєш, якийсь тривожний національний сон, типу, от у такому дусі. Тому мені здається, щоб робити прогнози якісь, треба відповісти на це питання, чому існує Україна, та? Не в якомусь соціальному, культурному, а в такому ціло, як би це сказати, цілепокладальному смислі. Онтологічному. Онтологічному, власне, так. І от на це питання треба шукати відповідь. І тоді ми зможемо впливати не тільки на своє майбутнє, але і на минуле. А оскільки минуле річ дійсно пластична, і я маю на увазі не в тому сенсі, що будь-який попка може переписати історію, як це роблять там русські, наприклад, зі своїм, як ти згадував, там Мединським. Да? Я маю на увазі дійсно, що природа часу, вона дивна,
скажімо, у мене на неї зовсім не такі погляди, як там, не знаю, фізикалістів яких-небудь там, позитивістів. Я вважаю, що минуле дійсно пластичне, і там стаються події. Прямо зараз, в тому минулому в нашому. І, відповідно, це наше минуле, в тому числі, залежить від нашого майбутнього, відтак від нашого цілепокладання. От в чому річ. Тому треба розібратися, чому існує Україна, а не ніщо. І тоді, напевно, ми зможемо... І чому ж існує Україна, Іван? Ти знаєш, я думаю, що це така... що це виклик. Для нас самих, в першу чергу. Для нас. Індивідуальний виклик, дійсно. Звичайно, що не для всіх. Є маса людей, котрі, ну, скажімо так, є таким собі, ну, знаєш, соціальним тлом просто. Щось в їхньому житті відбувається, вони живуть у певному такій сновиді, купують там автомобілі, квартири, потім там помирають, і все. На цьому все закінчиться. Вони не ставлять оце от питання, типу. Так таких більшість. Ну, власне, так. А чому це все відбувається? Але насправді колесо історії от крутять люди, котрі ставлять ці питання. Ну, власне, це і відрізняє, напевно, людини, ну, скажімо, робить її історію, котра є не тільки біологічною, та, але і ідейною. Ну, в платонівському смислі слова. Тобто, однією ногою у світі ідей. Треба ставити питання оце, і треба усвідомити Україну, і таким чином і себе усвідомити. От. Ну, багато роботи, і це все складно пояснювати, хоча насправді це все дуже просто, але настільки, якби, ми причавлені побутом, ми причавлені трагедіями, ми причавлені війною, ми причавлені там економічними проблемами і так далі, ми всі знервовані, ми хворі і так далі, і якби складно ставити такі от питання тонкі, і, знаєш, і виділяти час на там. Хіба це на часі зараз? Я думаю, на часі. Тому коли що фізичне існування і народу, і його представників знаходиться під величезним питанням. Тут немає різниці між фізичним і ще якимось. Це одне і те саме. Просто існування, да, під питанням, зрозуміло. Але, ну, для того, щоб бути ефективними в боротьбі за існування, треба розуміти, для чого ми існуємо. Для чого? Чому? Чому? Ну, я це теж питання постійно задаю, тільки з твого дозволу. Який смисл? Філософський. От який смисл? Не просто тому, що ми хочемо існувати. Це зрозуміло. Це інстинкт. Да, це така біологічна, скоріше, типу, історія, ну, типу, притаманна бутю. Чому взагалі існує Україна? Для чого, яка є функція? Ну, я постійно це питання намагаюся задавати, що ми про, я це, вибач, більш прагматично скажу, що ми продаємо світу. Я, ти знаєш, ми коли з тобою от із Дімою виступаємо як ЮКІС на сцені. Дмитро, це наш друг і скрипаль, композитор проекту, да. Ми ж часто артикулюємо цю тему, якби кшетрійську, так, що Україна це певна така аристократична, воїнська, мілітарна. Індуїзм опіум для народу. Ні, традиція в цілому, індоєвропейська, так? Мені здається, що можливо, знаєш, як от є такі величезні там касти в світі, так, не тільки в Індії, там є жерці, там є воїни, є там якийсь плебс. Я перемішую поняття, зрозуміло, але мені здається, що в Україні напевно сталося оце велике нагадування про існування воїнів. І воїнів, котрі є конкурентами жерцям і плебсу в цьому смислі. Тому що цей світ належить... Посполити. Ну, дивись, цей світ, я думаю, належить в значною мірою там жерцям, тобто людям, котрі маніпулюють землянами, та? І якби плебсом, котрий наповнює це все, котрий споживає. А воїни – це ті, хто вбивають, і ті, хто ризикують життям, і ті, хто готові взяти своє життя, отак от, знаєш, просто кинути туди, в цей вогонь цього виклику. От, і це, звісно... Заради чого? Заради чого? Заради безсмерті, я думаю. У глибині душі, от про це йдеться. Ми не всі це артикулюємо, не всі в це вірять, але там, всередині себе, я думаю, що людина, котра йде на смерть, вона все-таки йде на безсмертя таким чином. Ну, я думаю, що це мотив. Казав один мій знайомий з 3-ї штурмової бригади, да, все, ну, попляшем, тому що розумієте, валькірії самі себе вальгалі не відшпекають, тому треба. Власне, да, ну, це така легка вульгаризація того, про що ми говоримо. Це дуже тонка людина, і ти її прекрасно знаєш, це Олекса Бик. Ну, от, власне, да, але так і є. Так і є, насправді, просто що не в такій міфологічній площині, та, але насправді йдеться про безсмертя. Та, і взагалі ціле покладання в існування взагалі от воїна, як такого, на лицаря, котрий один проти там, всієї реальності, проти буття, котре кидає. Дон Кіхот. По суті, так, Дон Кіхот, тільки не такий прибецканий, а такий мощний. От, і я думаю, про це йдеться. І от Україна як маніфестація того, що ми, знаєш, що от ми згадуємо якісь старі добрі істини, котрі там втрачені нами вже, да? І якесь уявлення про лицарство, наприклад, та?
І от тут у мене до тебе дуже велике питання, Іване. Якраз дуже добре, що ти про це заговорив, тому що дійсно це очевидно, але знаєш, добре про це було говорити в 22-му році. А ми зараз знаходимося в квітні 24-го, де тільки-тільки відбулися дуже вікопомні події навколо мобілізації, які залишили в першу чергу військо і воїнів дуже незадоволеним тим, що відбувається. Ну, ти розумієш, про що я кажу. Так. Ми не будемо опускатися там до рівня обговорювати там про всі там умови мобілізації і так далі, і того моменту, що, вибач, купа людей мобілізованих, які вже по 2,5 роки не вилазять з окопів, просто вимагають від держави терміну служби, хоча б сказати, скільки нам ще служити, щоб ми хоч розуміли. Ясності. Очевидно, так. Да. І ти розумієш, в чому питання? При цьому ми бачимо зовсім іще інший бік питання. Тобто, одна справа, коли люди мовчки там ховалися від якоїсь там мобілізації, зараз опять почнуть писати, ви на фронт, що ви там оперете, трендіть, умріть, тварі. Ну, це буде в коментарях, не сумнівайся. Але менше з тим, я до чого веду, що при цьому, скажімо так, рух агресивних ухилянтів зараз став уже ідейних ухилянтів, соціальною суспільною. Котрі виправдовують себе. Тобто, виходить, що в українському народі є і інший початок, який доводить, що не треба воювати за себе, треба, чи що треба. Безумовно, весь народ не може складатися з воїнів. Просто каста, дивись, я взагалі як на це дивлюся? Що воїни, от хто воює, тому належить країна. Мені так здається. І шляхта? Майбутнє. Шляхта? Це шляхта, так. Ясне діло, що шляхта не може бути більше, ніж от того самого наповнення, да? От того самого плепсу, котрий там в інстаграмчик, там побухати, там віддихнути і умереть, грубо кажучи. Але цікаво, що історично в Україні у цій аристократії шляхти було дуже багато. Це характерно і для Речі Посполитої в цілому. По деяких повітах до 25% населення, власне, в Великопольщі, в Польщі, і в Україні, і на Волині, і на Дніпрянщині маркували себе шляхтою, та воїнами. Не всі вони мали, скажімо, паперові права, але по факту належали у вигляді козацтва, зокрема, до касти воїнів. Тому, ну, і навіть тоді їх не було більше, ніж всіх решта. Знаєш, чому біда всієї цієї історії шляхоцької, шляхецької? Те, що в 18 столітті, умовно кажучи, вся ця історія і наша Річ Посполита козакорум, яким була Гетьманщина, вони кому програли? Вони програли масовим, напівкріпацьким арміям імперії. Залізним. Залізним. А тепер, подивися, я, в принципі, чим далі, тим більше вважаю, що зараз ми, якщо от вважати, що історія рухається по спіралі, то ми зараз знову зайшли на спіраль 17-го такого століття. І у нас знову повторюється велика війна між умовною там Річчю Посполитою і Московським князівством. А це говорить про те, що Річ Посполита, як, скажімо, така дуже загальна форма існування великого людського колективу, все-таки ефективна, тому що більшості от тих самих імперій, які були тоді, їх не існує. Да, але тоді їх знесли, друже. І так само, як зараз Росія, на що робить? Оця Річ Посполита, ну, зараз Посполита козакором знову вигулькнула з цієї історичної темряви. Ще раз не вигулькне. Якщо нас ще раз розіб'ють, вони вже зробили свої висновки. Тоді, в 18 столітті, вони вирішили просто нас інкорпорувати в своє тіло. Да. Це було хитро і хитромудро, я б сказав. І вони не змогли, не потягнули рівень цивілізаційного виклику. Це ні, вони складно. Змогли, вони саме на наших, так сказати, лімфах і кровях і побудували всю свою історію. Але все-таки оцей національний інстинкт у нас залишився. Ти ж розумієш, що вони зробили висновки, вони зараз ставлять ставку і вони вже не приховують це на фізичне винищення. Просто скажімо, коли от русські там 19 століття зробили висновки там. Це одне, це люди там з гімназичною освітою, да, типу, це набагато більш розумні це люди, ілюзія, ніж оця бригада, котра зараз там при владі. Ну, якість людського матеріалу, котрий приймає там рішення, воно сам розумієш, бачиш, наскільки у них дуже зараз низьке. Тільки зараз управлінські рішення у них стали набагато більш якісні, і я, до речі, за цим чітко бачу, це моя особиста точка зору. Тактичні, да, але стратегічні ні, ну, тому що це помилка була взагалі цю війну починати. Окей, ну а зараз от вони почали робити правильні речі, на жаль. В межах помилкової стратегії робити якісні тактичні рішення, ну, які може бути фінал усього? Я не знаю. От тому я і кажу, що мене лякає той момент, що ми знову ця історія, що горстка хоробрих, крутих, набагато крутіших, ніж Московія воїнів. Ідеальних воїнів. Да, і може знову програти просто тупо величезні юрбі урода, в котрому або платять, або женуть палкою вперед. Теоретично все можливо. Теоретично все можливо, але тоді маємо з тобою в розмові домовитися, як ми оцінюємо там в відсотках це, да, і чи є слід це обговорювати взагалі. Я думаю, що ти мислителем це вважаєш, Іване? Відсоток ні, не вважаю. Я відсоток невисокий. Ти не мислитель? Ні, ну я мислю, але не значить, що я мислитель. Я думкар.
Господи, ну це кажеш, Остапом Вишнею зразу. Та, ні, ну слухай, у мене своя думкар. Своя термінологія. Типу. Кожен думкар має принести свою мову. Окей. Розумієш? Суть ти можеш називай хоч горщиком, тільки в пічку не сажай, називай як завгодно. Може бути все. Ну, в цьому світі може бути все. Да, можемо програти. Я до того веду, що якщо ми вільні люди, які вільно мислять, то ми маємо не боятися обговорювати варіанти. Безумовно, ми маємо приймати те, що Україна не вічна. Це треба розуміти. Ми зараз боремося за майбутнє, але тимчасове майбутнє. Нічого вічного в цьому світі нема. Я це ми прийняли. Ні, ну це важливо, тому що іноді здається, що от є Україна і якогось такого там горизонту нема. Є якесь просто безкінечне майбутнє. Ні, Україна колись її не буде. Не буде Москви, не буде Європи, не буде Франції, Америки, все колись буде. Пане, нас через 30-40 років не буде. Зрозуміло, але саме тому ми вкладаємося в якісь колективні проекти, тому що ми усвідомлюємо свою конечність, і таким чином ми досягаємо якби, ну, не безсмертя, а ілюзії подальшого існування, хоча б у вигляді спогаду і фактору, який на щось впливає, поза як ти там щось зробив, зробив журналістську справу, все життя там боровся з корупцією, то все 5-10. І це там корупція перемогла, да? Ти помер, але далі якісь тенденції запущені тобою, коло по воді. Да. Але це теж ілюзія безсмерті, зрозуміло. Да. І тому треба масштабувати взагалі це все діло, тому що насправді тут в Україні йдеться про дещо більше, ніж просто якийсь політичний, а навіть культурний проєкт. Це все виходить за межі культури. От чому річ. Ося наша драма. Ну, ми з тобою вже багато разів на цю тему говорили, ми приходили до висновку, що Україна – це свобода, що це про свободу, що це… Це маніфестація свободи. Так. Окей, це все чудово, але от ти хороше питання поставив, дійсно, це Хайдеггерське, чому існує Україна? Да. Я знову повернув… А не ніщо. Тому що всі ми знаємо, що тут могло бути ніщо, і до певної міри вже й було, якщо ми візьмемо УРСР. Така Божа воля, як тобі відповідь? Нормальна відповідь. Я, вона мені подобається. Да. Її складно заперечити, тому я думаю, це прекрасний аргумент. Ну, але мені замало, вибач, будь ласка, бо Божа воля. Ні, ну розумієш, що, звісно, все можна препарувати, розбити двоїчним кодом на запчастини. Я не вважаю, що це хороший інструмент. Тут йдеться про такі речі, якби знаєш, що скоріше їх треба безпосередньо просто впізнати. І все. Тому що... Давай впізнавати, бо для людей... Накодить, варіантів може дуже багато. Україна може бути така. Людство в кризі. Ми навіть не знаємо, які люди будуть жити тут через 100 років. Насправді, знаєш? Варіантів у нас стає не настільки багато, як тобі здається, на жаль. Саме тому, що у нас простір варіантів. Достатня кількість варіантів. Ну, воно звужується, цей простір варіантів, на жаль. Тому що ми всі входимо в цю точку, і все людство туди входить. А далі треба або туди, або туди, або туди. Але шлях до цієї точки, він вузький, це правда. Ну, ти знову дуже широко береш, я прям вужче беру нашу конкретну ситуацію, в якій знаходиться Україна. Але менше з тим. Я от з точки зору, скажімо, там якихось велик, чому існує Україна. Я тобі дам дуже, мені здається, дуже погану відповідь. Тобто, ну, в мене є дві відповіді на твоє питання. Як завжди, не як філософа, а скоріше як соціолога. Перша відповідь. Росіяни дуже погані колонізатори. Я ще раз тобі скажу, вони не справилися, не впоралися з викликом взяти велику давню культуру, велику давню народ, який, по суті, їх, багато в чому їх і породив, в тому числі, так, і інкорпорувати в свою імперську ідею. Ну, вони не змогли більшовики, що національне питання, так, оце от вікоповне, вони не дали цьому раду. Так і Російська імперія цьому раду не дала власне, до кінця. Власне. І Радянський Союз не дав. І так. Вони в результаті отримали те, що вони отримали. Не дивлячись на всі Голодомори, не дивлячись на всіх там Гоголей і тих самих, господи, Феофана Прокоповича, там і же з ними, як його, господи, цього Щербіцького. Я тобі скажу так, для того, щоб вирішувати питання вообще в житті, треба любити предмет вирішення цього питання. А вони ненавидять. І неможливо вирішити таким чином питання, ну... Вони просто погані якісно. Колонізатори, бо у них надто слабкі. Це як наслідок, але я погоджуюся з тобою. І так. Друга причина, чому Україна, як так, чому Україна є, а не ніщо. Тому що, ну, напевно, це от, власне, історія того, що ми все-таки встигли, як це дивно не прозвучить, сформуватися ще як стара барокова нація. Тобто от були нації, яким прийшлося себе сконструювати з нуля наново, фактично, так ірландці. Ну, як так, багато так. В чому чехи, ви зараз дивуєтесь. Багато друзі. В чому так. Тому що чехи реально, ну, їм дуже не повезло, вони після того, як програли битву при Білій Горі, в 1620 році Чехія закінчилася. Ну, по суті, так, вона відродилася, ну, якщо брати мовний, той, да, от, по суті, на колінці. То з нуля на колінці це нація, яка народилася в публіцистиці. От, власне, хорошо. Нам повезло в тому плані, з одного боку, русня, це страшні, кошмарні, ублюдці, тварі, але повезло. Вони тупі, і вони не вміють в серйозну колонізацію
ситуацію, як, наприклад, ті ж британці. Не вміють. Не вміють і не можуть вміти. І ніколи вже не навчаться. Так. Тому вони зараз просто перейшли до більш примітивного такого, знаєш, мислення якоїсь бронзової доби. Якщо ми щось захоплюємо, ми всіх вбиваємо. І все. Я думаю, от зараз вони вже мислять категорію помсти. Вони зараз мстяться, їм уже пофіг все. Це помста. Убивати, убивати, убивати. Так от. Ну от тобі відповідь чому. Це помста за 22-й рік. От зараз. А що 29? Чому саме 22? Ну тому що плани, котрі вони плекали так багато років, гавкнулися. І це боляче. І назавжди вже гавкнулися. Чим би це не закінчилося? Да. Тобто те, що там було наплановано, воно вже не відбудеться. Може бути щось інше, може даже гірше щось. Атомна бомба якась там, да? Але вони не відбудуться. І це предмет помсти. Я думаю так. А як можна зупинити помсту? В теорії. Що зупиняє? Що охолоджує механізм помсти? Тільки коли ти вбиваєш того, хто мстить? Ну, безумовно, так. Да. Треба просто, потрібна анігіляція. Це зрозуміло, але я маю на увазі не тільки фізично. Це теж та проблема, в яку ми не вкладаємося, анігіляція російської культури. Це складно, я розумію. Ми спробували, нічого не вийшло, скажи, Олег, за жаління. Нічого ми не пробували. Я думаю, що якщо ми спробували, не вийшло, значить ми не ті інструменти використовували. Ну ти це розкажи всяким німцям, французам, які там на якийсь там фестиваль. Ні, я маю на увазі не анігіляція російської культури, якби його і амбасад різноманітне за кордоном, а там, всередині Росії. Вона має бути дискредитована, як неефективна, як непотрібна для них же. Це складне питання, але якраз так питання ніхто і не ставить, на жаль. Ну, знаєш, нам би зі своїми справитися проблемами. Ні, бо... так це наше питання, це наша проблема. Тому що джерело цієї їхньої вібрації, оцієї м'ясницької, все там в культурі. Ні, ну я вважаю, що в принципі всі проблеми через Достоєвського. Треба визнати, що це єдиний геніальний письменник по-справжньому, це який по-справжньому ця патороч в своїх блюдочних книжонках безумних виразила от руською душу. Да. Так, так, і особливості його синтаксису, як це все, от та дрожаща річ, отака от ужасна мишина підпітерська чиновнича, вона, звісно, це от воно. Да. Багато страху навіть в самому мовленні відчувається там, це цікаво. Ну, так от, але давай зараз не про Росію, про Україну. Я давай. Просто до чого веду, от ти кажеш, чому і так далі. Я тебе з самого початку питав про те, наскільки незворотніми є ті зміни, які сталися в свідомості. Ну, тобто, не знаю, ну, от найбанальніше питання, це знову ж таки питання мови. От чисто твоє враження, більше, менше. Ти знаєш, да, вони виглядають, принаймні, незворотними. Я розумію, що в цьому світі нічого такого от вічного нема, власне. Але от в тій, якби, мапі, да, цієї реальності, моє улюблене слово сполучення, вони виглядають незворотними. Тому що, от навіть ми ж говорили, навіть з тобою, про це, що от я там, проживши 45 років, ну, та, я прожив в трьох різних формаціях абсолютно. Була УРСР, я там був піонером, цей русскоязичний город Київ нічим не відрізнявся від якогось Новосибірська в цьому смислі. Та потім була оця дивна Україна, під, скажімо так, тяжелою дланью там, кучмізма, як такого, якоїсь кучмократії. Та? І Україна після Майдану, а тим пак уже після початку широкомасштабної навали. Та? І ну, от, українська мова в Києві. Та? І вона вже зараз настільки масово звучить. А в моєму дитинстві це була мова екзотична. Тільки деякі художники старші, сумасшедші, так балакали, ну в школі, ну в дитячому садочку хтось там з вчителів. Це інша країна. Змінився сервіс, змінились технології, змінилися мотивації, змінилися умови життя, змінився тип харчування, врешті-решт. У людей інший відтінок шкіри через те, що вони харчуються, не так, як харчувалися люди 50 років тому. Змінилося все. Ми живемо в абсолютно іншій реальності, але це теж Україна. І от це дивно. Мене не хвилює, що було 50 років тому, скажу тобі відверто. Мене хвилює, що були незворотніми ті зміни, які сталися хоча б після 24 лютого. Я думаю, вони незворотні. Такі незворотні? Так. Ну, окей. Раз уж ми з тобою різні сценарії, давай я тоді... Давай так, 95% незворот. Трошки холода в труси зараз нажину. Ну, просто, я повторюся, вільні люди не мають боятися, це, до речі, от головне те, що відрізняє, до речі, раніше відрізняло, бо зараз вже навіть американці кажуть, у нас є тільки план А і більш нічого. Раніше якраз великі нації казали, у нас є план А, план Б, план С, план Д, план Е, Ж, В і весь. І війна з Канадою в запасі, на всякий випадок. З Албанією. Я до чого веду, ну от і ви собі, дуже, на жаль, віроїдна історія, коли у нас якась там цей конфлікт рано чи пізно закінчується. Ні перемога, ні поразка. Підвисає там. Все підвисає, заморозка. У нас далеко не ідеальна економічна, м'яко кажучи, ситуація. У нас все не ідеально. Русня продовжує діяти через там всякі економічні засоби, скуповує людей, знову починає
проштовхувати до влади, там, не знаю, умовного Арістовича чи якого завгодно. Ну, він спалився занадто. Будь-яке прізвище дає підстав. З умовними не прямими проросійськими, а отакими, от типу, еч-еч, ага. Отакими. Тобто не от, Царьов, я пам'ятаю, да, ну, улюблений. Це животне, ну, зачем? Це ну, у нас вже був такий проводець. Ну, це, от це вже точно уходящий типаж. Ну, да. І, власне, от, не дай Бог такий сценарій, який, на жаль, цілком вірогідний. Наскільки стійкими є в змінах, ну, тобто, давай так, у нас же чітко можна сказати, що у нас було десь от таке нормальне українське ядро відсотків 20-25, було ядро ватника в 20-25, яке дуже так, серйозно прорідилося, тому що чимало їх... Дуже серйозно, бо чимало багато з них конечно. Стали вже давно українськими націоналістами. Або це вони справді. Виїхали, або, давайте скажемо відверто, залишилися на окупованих територіях. Або старих. Українізувалися. Таких майже немає. Я таких знаю чимало серед саме киян, котрі були такі майже вата, але котрі все вдоповіли. То, скоріше, ми говоримо, знаєш, ще й про етнічних русських, які тут опинилися, які фізично не можуть. Я базав таких там пару скульпторів, котрі носилися з ідеєю Новоросії. Ну, окей. І було величезне море якої різниці. І ця, от, власне, яка різниця, і була об'єктом в хорошому смислі нашої такої правильної колонізації. Не те, що колонізації, ми їх мали перепевнити. Так, так, так. І от зараз... Ну, виховання, то, скажімо так. От це от, все, воно отак от хитається, як студінь такий, знаєш, в залежності від того. І це дуже погано, насправді. Зараз, здається, і от мені, от найважливіше, що я хотів тебе спитати. От так, в мене таке враження, що цей студінь, хитнувся в український бік, ну, згідно всіх опитувань, які ми зараз так бачимо, і нібито він уже загус, знаєш? Угу. А він тому, дійсно що загус? З'явилася спільна пам'ять. Він точно загус? Він загус, тому що з'явилася спільна пам'ять. Оце у той момент, котрий нас не то, що роз'єднував, да, але от спільна для всієї країни пам'ять, окрім Савка, яка? Понімаєш? Нема, нема. Да, а тепер не, є. Не було, десь за Збручем, там, а десь, а зараз уже Прудон, від Ужгорода до Краматорська. Да. Це спільна пам'ять страшна. Воно от, на кладовищах кожен да, дешево. Це спільна пам'ять, спільний досвід, а отже і ідентичність. Ми пережили оце кровопускання, переживаємо його і будемо ще переживати. І от на цій крові цей цемент, як видно, і гусне. Ти знаєш, як я почитав одного ізраїльського дуже хорошого журналіста, де він писав, що, от, мовляв, чому американці не до кінця в вас вірять? Тому що вони не бачать, що ваше дерево героїв достатньо удобрене, унавожене кров'ю патріотів. Угу. А от тепер виходить, що вже унавожене, чи ні? Ну, як, ну, якщо взагалі користуватися такою лексикою, там, ну, так, унавожене, але, знову ж таки, нам ще доведеться по цьому чеку ще довго платити. Яку, що, поясни? Я маю на увазі, що це свого роду кредит, і ми його виплачуємо за п***сані. А якомусь когнітивному смислі там 30 років, розумієш? Значною мірою. До речі, раз уж ми про це... І це дуже дорого виявилося, це... але хто ж знав? Ну, хто знав? Хто треба, той знав, але таких людей було мало. Ми в українському тижні зробили одразу після нападу на Грузію великий такою обкладинку, Андрій Пайрболенко малював, твій товариш. Великоповна обкладинка. Так, де була кривавий чобіт над Україною, на яким там був такий відбиток Грузії, було написано «Україна буде наступна». Ох, нас тоді розпинали! Всякі там... Так звані колеги з всяких ліберальних медіа розказували, як ми розпалюємо. Да. Ох, я пам'ятаю, нам тоді поприлітало. Це було скандально, що ми провокатори і так далі. Аж дивно згадувати про те, що це мало так, от таку реакцію. Мало. І скільки серед них було, я пам'ятаю, деякі журналісти, які там до останнього бігали в Московську церкву, а тепер розказують, що вони главні православні країни. Отак от. Я потім тобі прізвище скажу. Не тому, що я боюсь, просто вже задолбали срачі на цю тему, фіг з ним. Я просто до чого веду, ти розумієш, от мене іноді страх бере от за що. Навіть там відійдемо від цієї концепції лицарі, там не лицарі і так далі. У нас то що відбулося в 24-му році? На фронт пішли найкраще. Русня проти нас воює лайном. Яке? Загрозить всяких там лімітчиків, там фігічиків, за бабки. Так. Тобто пило зараз винищує паласт, якого не жалко, насправді. Так. А ми... Втрачаємо найкращих. Так. І як би не закінчилася війна, з ким ми будемо далі будувати державу, якщо ми зараз віддаємо найкращих лицарів? Ти знаєш, я думаю, що це не лінійна історія. Ці найкращі, дивним чином, вони виникають завжди знову. А як же так? Це тоді не годиться в твою теорію? Годиться. Все годиться в мою теорію. Прекрасно. Найкраще, ну знаєш, це як, знаєш, от
сходження Святого Духа, от воно просто відбувається. Хтось бере на себе от цю роль. Тому що, знаєш, є ж оця мужність, так, котра не було, не було, раз з'явилася, а вона ж теж буває різна. Є мужність тілесна, коли ти готовий віддати своє тіло. А є інтелектуальна мужність, так? Це коли ти готовий віддати свій розум і, грубо кажучи, використати його от як пальне для того, щоб на певних напрямках там працювати на перемогу, так? І так далі. Тому ця мужність, це вона і приходить як якийсь, знаєш, історичний святий дух, грубо кажучи. Друже, ну от можна я зараз от прям сильно, от тобеш, це слова. Ні, це не слова. А є реальність, де гинуть кращі люди. І от умовно, я вже зараз бачу, от навіть ну ти ж це прекрасно теж бачиш. Першу світову загинули теж краще. І наслідок був жахливий, так, друже. Але Німеччина, поняєш, такий вермахт потім зробила, що добрий вечір. Вони знову приходять покоління. Друже, Німеччина уже в 60-ті роки почала завозити масово до себе турків і так далі. Чому? Саме тому, що ті гігантські втрати. Я кажу про той час, так. Так, друже, ну окей. Всі європейські країни... Друга світова їх вже підкосила, друже, це зрозуміло. А французів вона не підкосила? Та, а британці підкосили. Вона не підкосила? Та, ні, це зрозуміло, я ж не про це. Вони всі вихаркують цю... Чому для них це Great War досі? Тому що, да, ти абсолютно правий. Вона важливіша для них, так. Воно настільки їх підкосило, що по великому рахунку підкосило, воно підкосило але їх. Але не завадило зробити другу велику війну, понимаєш? Ну, то вже було бажання німців, скоріше. Це так, але давай будемо чесними, все-таки той масштаб втрат, який є у нас зараз, ну, не можна порівнювати, на щастя. З тим масштабом, котрий був колись. І з іншого боку... Ти демографічний рівень кризи, що у нас за 300 років, за 300 років найнижчий, 23-й рік, найнижчий рівень народу. Я знаю, так. Є така ця статистика, що от все населення там Гетьманщини 17 століття, там, типу, 5 мільйонів, грубо кажучи, та? І от вони народжували 250 тисяч дітей, там, грубо кажучи. А у нас оці там 250 чи навіть менше, там, 30 мільйонів народжують. Ну, так, але ж це не тільки в Україні, так. Да, тільки не всі країни. Богдан, я думаю, що наші виклики, та, вони здаються от непоборними, коли починаєш брати от, типу, шматки цього пазлу. Але врешті-решт треба дивитися, ну, в цілому, тому що сума оцих от елементів можливої поразки все-таки вкупі дають уже щось інше. Я думаю, у нас величезні шанси вискочити на наступний поверх цієї страшної гри. Під назвою «Життя». Під назвою «Життя», так. Як «Життя і йдеш жить», як казав Коломойський. В цьому місті у тебе за спини має вискакувати така маленька фігурка богині Калі, крова. Корбан. Богиня Калі в кепочці Корбана. Нормально. Для чого ти викликаєш зараз пана Корбана? Він зараз почує. Ну, хай дасть 300 гривень. На розвиток, він не в країні, невідомо чого. Він, в нього нема, він політбіженець. Тоді PayPal-ом хай скористується, я погоджуюсь. Якось це надто... приземлено після всього, то, що ти тільки говорив. Ну, дивись, просто от те, що я говорю, ти сприймаєш скоріше як метафору поетичну в якомусь сенсі. Ну, в певному сенсі. А я для мене це, ну, це я маю на увазі пряме значення, прямий смисл. Ну, просто інший тип мислення, грубо кажучи. Він тобі здається поетичним, а для мене це достатньо практичні речі, пов'язані просто з іншим досвідом і способом розуміння. От, ну, якби і обидвом, і ти, і я, ми праві, обидва. Ні, я не хочу бути правим. Я насправді, як ти правильно сказав, я задаю питання. Я питання зараз сьогодні задаю. Я не даю відповідь. У мене є багато різних відповідей, але зараз відповідь даєш ти. Закладаєш. Ти закладаєшся такий певний песимістичний вайб, і я розумію, чому. Ні, це важливо. Я просто тому, задаю питання. Ну правильно, я розумію. Мені, вибач, я тобі поясню, чому я задаю песимістичний вайб. Тому що я вважаю одною з найбільших і найглибших помилок нинішньої владної команди, що ці люди з самого початку не спілкувалися з людьми як з дорослими. Вони їм постійно намагалися малювати як діткам. Все буде хорошо, розовий стол, тільки ми вже побіділи. Дяді взрослі, от пошли, все за вас зроблять. Да, все буде хорошо. Дорослі наслідок ми маємо. Да, ну, звичайно. Ну, так, от... а що ти хочеш від народу, котрий пережив за останні там років там 5-6 просто когнітивну катастрофу. Mm-hmm. Ми все це прекрасно пам'ятаємо. Ну, да, так от. І от така вартість. Оцього, ну, сам розумієш. Зато поржав. От, будь ласка, от стільки стоїть поржати. А такий чек. Ну, я не думаю, що ті, хто голосував за Володимира Олександровича Зеленського, реально, ну, давай скажемо відверто, як людина, яка не голосувала за Зеленського, я прекрасно при цьому розумію, що ті більшість тих, хто за нього голосував, вони голосували за все хороше, як їм казалось. Мирна повістка.
Ну, це вже улюблена совкова пропаганда, і оця от історія. Ми за мір, за цим їхнім за мір завжди стояли мілітарні плани. Ну, однозначно. Да, сатана це, завжди. Це воно. І от в цьому випадку маніфестація оцього мирного настроєння стала однією з кнопок початку війни. Ми теж це обговорювали, і це теж важлива частина цього пазлу. Да, і стільки це коштує. Тут я погоджуюсь з тобою на 100%. Ніколи не треба знімати відповідальність тих, хто свідомо, я зараз не про прізвища кандидатів, так, тобто так, люди, які так голосували, вони ж голосували за Зеленського як людину, яка репрезентувала в певному сенсі відмову від збройного спротиву і якоїсь суб'єктності нації. Тобто ми казали, що ми готові від цього відмовитись і договоритися десь посередині. Друзі. От, до речі, як ми ставимось до одне до одного, знову ж таки, кажу, чому Україна існує? От дуже хороше питання, враховуючи досить дивне ставлення українців. Так, не чому Україна існує, а чому існує Україна? Це різні питання. По Іване. Ну це вже софістикою попахує. Ні, ні, це не софістика. Просто, якщо ти мені довіряєш, повір, це не софістика. Чому Україна існує, чому існує Україна? Чому Україна існує, це ми можемо говорити про якісь фактори, чому ж вона існує? А чому існує Україна? Це питання... про ціле покладання. Який смисл в ній? Окей, хай буде, чому Україна існує. І тоді, от, власне, питання саме про це. Українці, от, це ж теж питання, от, як ми ставимося одне до одного, чи ми маркуємо себе одне одного. От, ми вже, як... от мені здається, до речі, це те, що дуже з'явилося, ми почали себе один одного відчувати. Спільна, більше. Да. Це важлива тема, це, знову ж таки, це спільна пам'ять. Та тому що насправді сам знаєш, що як в житті буває, що люди, навіть котрі прожили там разом багато років, у них про одні ті самі події і різні спогади. Це сплош і рядом. Да, є таке. І у різних народів, котрі брали участь в певних якихось конфліктах, проєктах там спільних, теж різна пам'ять, як у нас з поляками. Та? Різна. От і от іде боротьба за цю от спільну пам'ять. Нам треба мати спільну пам'ять по таких основних точках зборки цієї всієї історії під назвою Україна. Ми маємо однаково пам'ятати. Що нас тут зібрало разом? Що ми сюди приперлись? Що ми хочемо? Що ми будуємо? І так далі, тому подібне. І хто ми такі? Ну, на щастя, тобі скажу, що достатньо багато всяких ініціатив, там, проєктів, подкастів, ютубів, котрі це питання педалюють. Уже там не один рік. Identity, і ще раз identity. Ну, так от. Просто ти розумієш, дуже крутий чувак, письменник, а нині воїн Артем Чех. Ми з тобою читали цей пост. Він дуже класний, він взагалі дуже хороший літератор, треба дати належне. Молодець, Артем, красавчик, тільки доживи до кінця війни, будь ласка. Ти дуже потрібен країні. І він дуже класну думку нещодавно написав, яка мені дуже сподобалася і відгукнулася, бо я теж це бачу, бо ми теж з тобою їздимо країною постійно і бачимо, що відбувається. Реально, от починає, це не Польща в плані гомогенності, але от уже з'явилось відчуття, нема цього відчуття такого в певному сенсі трошки розірваного когнітивного простору. Тобто, умовно кажучи, власне, і в Харкові, і у Львові не те, щоб однаково, ні, але воно якось уже більш так... От, абсолютно. Ліпиться. Коли пам'ять про наше оце спільне потрясіння переважає пам'ять про цісаря і пам'ять про царя. Оці дві от пам'яті, так, котрі були таким прямо якимось фундаментом локального вайбу оцих от ідентичностей, там Забручанської і там Східняцької. На Дніпрянської. Та. А тепер, я думаю, що оцей біль, котрий ми переживаємо, він є тією самою точкою, так би мовити, зборки, як казав, значить, кров патріотів. Кастанеда, пан. Пам'ять, розумієш, от і все. І вона має бути гостріша, а тому і біль. Я думаю, що біль взагалі найкращий інструмент. На жаль, все-таки коли тобі добре, ти не хочеш нічого міняти, нічого досягати і так далі. Тому, на жаль, і в особистих якихось моментах, і в колективних біль, все-таки це хороший урок, хороший інструмент, на жаль. Чи є шанси у Русні будь-якими іншими способами, бо бачиш, та історія з мобілізацією, де їм вдалося впевнити половину суспільства, що мобілізація – це незаконно, тобто, знову ж таки, боротися за свою країн, це незаконно. Питання не в тому, як чи це ок робить влада, чи правильно це. Ні. Це я не впевнений, що аж таке масове. Друже, 25% чоловіків, от нещодавно було опитування дуже хороше, забув від кого, що 25% чоловіків мобілізаційного віку вообще кажуть, що їх нічим не можна заохотити в армію потрапити. А? Хто робив таке опитування? Я не пам'ятаю, якась соціологічна наша нормальна, поважна контора. Щось це підозріло. А я думаю, що це правда, враховуючи цифри деякі. Ну, менше з тим. Я просто до чого веду. Чи можуть вони впевнити знову людей?
якщо вони в цьому впевнили, чи можуть вони впевнити і що все, що було, це не так? Напевно, напевно, можуть. Тому що дивись, от коли ми от були постійні ці скандальні історії про те, що там люте ТЦК всіх лове, як значить якусь рибу в ятір. А в реальності хтось порахував, скільки таких відео існує в інтернеті, коли дійсно є проблема ТЦК, автобус, скандал, якісь когось хапають. Там 20 цих відео чи щось таке. Не, які крутять і крутять, крутять, да, і крутять. Власне, да, це правда. Розумієш? У мене, наприклад, ніяких проблем не було в воєнкоматі, скільки я туди не приходив. Вічливо, спокійно, ніяких питань. Да. Ну там, звісно, організаційно були купа проблем, але ну то вже інша історія. Ну, власне, так. Да. І тому мені здається, ну, але якщо люди, надивившись цих 20 відео по 100-500 тисяч раз, напевно, вони вже, знаєш, у них міняється. Оце значить, виходить, починаю те, що ми починали розмову. Зміни ці не є такими, що сталося з 24 лютого, які немо русня при якихось певних. Я не кажу, ну коли вони всіх захоплять і вб'ють, це понятно. Я навіть це не розглядаю. Ну, так я теж це не розглядаю. Ні, це я не розглядаю, бо це, ну, понятно, це фізична анігіляція, там, всіх вигнать, кого-то убить, ну, все, угу, понятно. Ну. Ні. Я маю на увазі, коли, от, знову ж таки, на жаль, цілком реалістичний варіант, коли не буде суперперемоги, не буде суперпоразки, буде щось посередині, як завжди. Світ же не чорний, не білий, суперперемоги, очевидно, не буде, це зрозуміло. І що називати перемогою? Знаєш, для когось, скажу, державність берегли, і то, слава Богу, можна, ну, і так, да, на це подивитися. А хтось каже, ні, все відбить. Лягти кістьми, все відбить. Теж, ну да, та, ну чому ні? Це все має право на існування, як спосіб мислення, в принципі. Ну, тільки треба розуміти, ладно, навіть не про ціну. Чек, знову ж таки, чек, це саме, да, чек, це все кредит. Це наше майбутнє покоління, діти, котрих не буде і так далі. Понімаєш? Да, тому... Ти ж розумієш, от яку ми ціну вже заплатили? Скільки, ну, дітей, да, вже не народиться? Так. І знову ж таки, це найкращі люди, тобто це більшість, ні, понятно, там різні люди, понятно, різні, хто гине. Але скільки серед них тих, хто не побоявся, хто перший, хто встав, хто пішов, люди, які ще... Більше того, ватошники. Серед людей, котрі тут, як це, на гражданки, можливо, і не найкращі особисті якості мали, понімаєш, там проявилися героїчно. Тож, ну це ж теж таке, знаєш, вони будь в якому разі це найкращі. Всі, хто от опинився там в окопі, да, грубо кажучи, незважаючи на те, там, чим ця людина жила в цивільному житті. Може, це був взагалі хуліган якийсь, знаєш. Неприємний. Ну, хуліган, не хуліган, але я просто, вибач, у мене перед очима мої мертві, так, знаєш, так, так. Я знаю, що це... Там різні люди були. Різні, абсолютно. Але... Антитезово різні. Тим не менше, це більшість були... Знаєш, що їх відрізняло? Це були активні люди. Це були якраз не ті, хто, знаєш, народився, набухався, відпочив і помер. Ну, я знаю так, що не завжди це саме активні люди. І хтось пішов просто по звичайній мобілізації, жив звичайним життям, не активним. А там, знаєш, роздав говна, що називається, понімаєш, і показав таке щось, що таке теж трапляється часто. Ну, ти от постійно, не знаю, я, наприклад, я тобі поясню чесно, ну, мені дивно, що ти ж не можеш не розуміти, що я маю на увазі. Я розумію. Скільки у нас було моментів, коли русня у нас забирала еліту, забирала у нас найкращих людей. Так, скільки, так, цих відроджень було розстріляних, викупаних, там, викуплених, як останній, от, так, правильно сказав Альберт Сукренко, це, так, викуплене відродження. Куплене відродження, да, це ще ідеально визначено. Дуже добре сказано, чи там, не знаю, заморене в дурці, як там в 70-х років. Заколоте. Там, заколоте, як, да, захочеш, да, назви. Ну, тобто, і я дуже боюся, що от це чергове відродження. Ну, да, ти кажеш, от у нас, от ми постійно з тобою спілкуємося, у нас українська культура, скільки зараз українських поетів, митців і так далі в армії? Скільки з них можуть загинути кожної секунди? Це не значить, що більше не буде поетів. Народжуються люди, формуються люди, хтось починає писати вірші. Ну, школу ми не втратимо точно. Ну, це оптиміст. Тому що, ну, слухай, це вже класики, це 100-500 раз круто видані книжки і так далі. Цього ж не було, а зараз це є. Я був в пункті видачі Якабу, і, знаєш, я подивився виданий Жадан весь, угу, антологія. І такий том, знаєш, класний, такий червоний, така академічна, от такий від нього от ваш вайб. І я так полистав і подивився, о, понімаєш, поет, значить, панк, да, якийсь от в кедіках своїх, як він це тоді сприймався, герой-любовник, ну, да, там, знаєш, і от це от все. А ти зараз от береш і ось, о, от Брила, добрий вечір, відбулося, понімаєш, воно стоїть і таке красиве, там, де мав би Ленін стоять, да, грубо кажучи. Теж така червона, як Ленін, це ж прикольно, Жадан написано, інтересно, Володимир Ілліч Жадан, да, і це сталося.
це сталося, і після того, як це сталося, ще й час пройшов. Це закріплений ефект і результат, на щастя. Це, ну, це теж треба говорити про це. Коротше, ми все одно приходимо до моменту, що треба якомога більше якісного культурного продукту, який неможливо буде вимирати. Навіть не враховуючи гігантські втрати. Звичайно, тому що можна, знаєш, грубо кажучи, розбити ворога на полі бою, але програти пам'ять. А тому, що пам'ять... Таке було і на раз в історії. Ну, звичайно. Ну, а пам'ять пам'яті створює оту саму, знаєш, якби персону, от того самого персонажа, котрий живе от його життя конкретно, а не чиєсь. Ми ж можемо ідентичність поміняти тільки так, як українці стали русскими в паспортах, а потім і за мене, знаєш, якимось і в головах, і в поведінці, і так далі. Потім бац, ні, давайте будемо знову українцями. Ну, добре, добре. Але ідентичності в наш час можна міняти як рукавички, це без проблем. Тобто, тому треба просто от вибрати рукавичку і доглядати її, щоб це була класна, крута рукавичка, і тому треба ставитися до ідентичності, як до творчого акту, як до твору мистецтва, як до творчої майстерні, тоді це все буде і цінуватися, і буде дороблене до кінця, як картина, котра не дороблена, поки вона не вскрита лаком, хоч вона вже намальована. Треба лаком вскрити, треба рамочку вдіти. Отак і про нас можна сказати. Ну і закінчуючи нашу з тобою розмову, виходить... Ти казав, по суті, що те, що відбувається зараз з боку Русні, що нас це чистої води помста. Виходить, що вони мстяться, тому що вони зрозуміли, що це незворотньо. Що от вони вже втратили той момент, коли можна було Україну знову когнітивно до себе смоктати. І тому вони просто хочуть, ну, помститися всіх, бити, знищити якомога більше, просто тому, я що думаю, вони вже не можуть. Це мотив, але а може ще й вдасться переломити ситуацію. Тобто, отак от. Так а як? От як вони можуть переломити? Просто вбити настільки багато людей, що інші не матимуть змоги? Ну, знову ж таки, інфраструктура і так далі, це серйозні речі. Тобто, щоб люди потікали звідти? Можливо. Було. Можливо, вони так це бачать, я не знаю. Ну, до речі, я сьогодні читав заяву цього міжнародного агентства ООНівського, пробачте, про те, що воно не очікує великої вже хвилі біженців, навіть в разі серйозних якихось речей. Чому? Тому що, як вони сказали, ті люди, які в Україні лишилися, майже ідентично, от так було сказано, це люди, яким це треба вже. Які вже тут вирішили бути при будь-яких розкладах? Може бути. Може бути. Ну, цікаво, треба про це подумати. Можливо. Ну, а скажи, оті люди, які живуть, ну, у нас в цій країні, по всій практично Україні, ну, вони ж розуміють, що, ну, звісно, якщо ти живеш в Харкові, нещасному, чи в Запоріжжі, чи в Сумах, чи в Миколаєві, де там час підльоту ракети, там, чи Каба, це ясно. Це не порівняти там з життям, навіть в Києві, я вже не кажу там про більш західні регіони, але будь ласка, вчора вон над Львовом літало там 20 ракет чи скільки. Тобто в будь-який момент її зіб'ють, тобі на голову впаде так. І так далі. Тобто померти можна будь-де. Тобто якщо люди тут живуть, значить воно їм треба вже? Ну, мабуть, очевидь, але треба зрозуміти, що це, знаєш, як є от там в прифронтових містечках, теж живуть люди. Це ж дуни бувають, знаєш. Бувають дуни, а бувають такі, котрі, от вони просто не мобільні. Знаєш, от у нас народ такий, тож це наслідок якоїсь радянської історії теж. А куди я поїду, у мене тут? Це анальна акцентуація по Фрейду. У мене кури, розумієш? Це анальна акцентуація на землі сконцентровані, як це мою землю віддати, я тобі кажу. Чому тут Фрейд? Наркоман. Ладно, не важно. Значить, люди дійсно не мобільні, і тут ідуть, знаєш, там бої в кілометрі там, в сусідньому там, районі, а у тебе кури, ти не поїдеш. І ти за цим. Тому вже зробили цю примусову... Ну, зараз от в Харкові сказали, власне, будуть так, робити. Примусова евакуація, тому що неможливо людей, типу, в Сумах там, валім, діти. А куди, що? Ну, тоді, ну, понимаєш. Є такий момент, а є ну, дійсно... Ну, я не це маю на увазі. Я розумію, так, але просто треба розуміти, що і це є, якби, да. Але тобто є, ми реально земельники. Ну, слухай, ну, от подумай сам, Богдан, ми з тобою ж це неодноразово говорили. Ми от так вийшло, що от ми з тобою як два персонажі, як дві персони, точніше, там ми от дійсно намертво монтовані в усю цю українську фактуру. Абсолютно. Типу. Я себе не уявляю. Так, я теж, я не маю смислу без України. І я теж не маю смислу. Ясне діло, що можу, теоретично, можу в Чехії, в Польщі щось там робити. Будь, ну, так. Бедрунки на касі. Ну, може, навіть художникам, там якусь, знаєш, фігню малювати, типу, от, але це все не матиме смислу ніякого. Тобто, я сам по собі, як персонаж, буду безсмислений. Так я був, грубо кажучи, Робінзон Крузо, да? А так я буду тінь матроса на кораблі на горизонті. Типу, ну не всі так мислять. Не всі. І потім не всі так корінені, деякі вважають, що, типу, пофіг, головне, жопа в теплі. І вони мають на це, напевно, право повне. Мають, звісно, да. Ну, і це важливо, жопа в теплі, зрозуміло, але ж смисл. Ми ж говоримо про що? Про смисл, да?
тому що ти розумієш, тут же ж теж ця ідея про те, що от є два проекти конкуруючих, і ну це я так в лапках, так, м'яко кажучи, там Московія і Україна, і я впевнений, що переможе той, який сповнений смислом. Ну, в Московії і смислу нема там. Раніше був. Раніше у них були ці гігантські проекти, зараз нема смислу, а в Україні є. Тому я впевнений в тому, що не може безсмисленість подолати цей смисл, тому що це плюс і мінус, розумієш? О, повіяло Декартом трошки. Та Декарт теж наркоман, як і Ніцше, його дружочок. Ні, просто я кожен разу, коли от чую ці приємні моєму вуху, як любителю класичної німецької філософії, слова про перемогу смислу над безсмисленістю, там я думаю, о, нарешті твій проклятий Платон іде в. Ні, ну це пов'язання, слухай, це одна школа, по суті. Та я жартую, де очевидно. Платон хорош, ну я теж якби не фанат Платона, але він хорош. У мене і своє рідне світогляд, да, але цей смисл і відсутність смислу, от і все. І очевидно, що оцю порожнечу заповнить все-таки смисл. А росіяни втратили смисл, і це очевидно, і це як така от смислова криза страшна, звісно, там у них відбувається. Так і в них нема смислу. Вони насправді. А він ще не так давно був в такому історичному аспекті. Ну, нема. Вони насправді, нема. У них взагалі нема образу майбутнього. Ніякого. Вони власне, всі хочуть да. Назад. Да. Верніться взад. Тільки одні хочуть повернутися взад в Радянський Союз, інші хочуть повернутися в Російську імперію. Ті, хто куди-то ще куди-то хочуть, ну коротше, в них немає образу майбутнього. Їм вони в будь-якому розпіка, чим да. Би це все не закінчилося. Так, ну власне, все, так. Їм. А я скажу, питання лише ми маємо обговорювати ціну, яку платимо ми, і заплатимо ще. Оце от найстрашніше. І знаєш, що найстрашніше, Іване? Щоб ми отою ціною, яку платить світ за все, про що ми з тобою говоримо, не були ми. Щоб ми не були тою ціною, щоб от сатанінського ублюдка загнати під школу, там, де йому і місце. Розумію. Вибачте, що не так оптимістично закінчуємо, зате це правда, друзі. Подумайте про це теж дуже важливо. Іван Семисюк, відомий український митець, письменник, музикант і харпер. Дякую, що дивилися. Побачимось, почуємось. До побачення.